уже 10 лет, как я отключены от отопления, не пользуемся им, а нам выставляют счета. Уже долг составляет порядка 70 тысяч гривен. Мы поділяємо обурення наших містян, які, на жаль, фактично попали на гроші. Ми всі тут зібрались задля того, щоб висловити свою підтримку проєкту рішення, яке ми надали до Криворізької міської ради, щодо створення цієї комісії, яка вирішила нарешті цю проблему. Наразі гостро стоїть це питання, тому що монополіст здійснює агресивну судову кампанію щодо стягнення коштів, які люди фактично нікому не винні. Тому що опалення централізовано вони не мають і, звісно ж, сплачувати за це вони не повинні. Сьогодні буде вирішитися питання про створення тимчасової комісії. Про те, щоб вирішити питання тим людям, які 12-10 років тому законно встановили собі автономне опалення, і їм нараховуються за послуги теплоцентралі, яких вона не надає. Дійсно, у місті Кривому Розі існує проблема. Протягом 2008-2012 року в місті надавала послуги з відключення від централізованого опалення таке товариство, як ТОВ «Естрея». Фактично, протягом 2008-2012 року вона підробляла документи, у тому числі з печаткою управління благоустрою житлової політики міста Кривого Рога на той час. Ми поділяємо обурення наших містян, які, на жаль, діями цього товариства були ошукані і фактично попали на гроші. Вони сплатили за ту послугу, яка фактично на той час вже була незаконною, тому що правилами Міністерство по вопросам житлово-комунального господарства номер 169 в них були вже в 2007 році внесені зміни і була заборона на відключення від централізованого опалення поквартирно. Цими змінами було дозволено відключення від централізованого опалення лише будинком. Це питання виключно в розрізі правоохоронних органів. З приводу діяльності цієї компанії документи були надані до правоохоронних органів, і я закликаю депутатів і міську раду не виконувати, не натягувати і не брати на себе повноваження щодо виконання функцій правоохоронних органів. Прошу вибачити щодо включення в порядок денний питання номер 132, яке внесла депутат міської ради Сова Світлана Миколаївна. За 19, проти 10, утрималось 13, не голосувало 11, рішення не прийнято.